Громадська організація «Аналітичне правозахисне об'єднання «Викривачі» зробили забори питної води у трьох місцях – з крану централізованого водопроводу та у двох точках продажу до очищеної води. Зразки направили до Одеської лабораторії. Якщо простим язиком, цей показатель показує общу загрізненість води. Якщо простими словами, цей показник показує загальну забрудненість води органічними та мінеральними речовинами. Органіка – це живі організми, які саме не можна сказати, вони дуже маленькі. Але це живі організми та продукти життєдіяльності. Їх повинно бути не більше 5 одиниць, а він 7,36. На прес-конференції були присутні співробітники Миколаївводоканалу. Проблеми не заперечують, але кажуть, для належного очищення необхідне дороговартісне обладнання. Там повинні бути спеціальні вуглі, які убирають все це, але вони у нас не випускаються. Це дуже дороге задоволення. Це проблема не тільки у нас у водоканалі у Миколаєві. На основі результатів аналізу води активісти підготували петицію до міськради. Вони вимагають, аби кожного місяця публікувалася інформація щодо стану водопровідної води, а також так званий «білий список» точок продажу до очищеної води. Петицію ми створили 21 травня цього року, у цей понеділок. Петиція у нас швидко набирає голоси, швидше, ніж ми думали. Загалом необхідно набрати 1000 голосів. Вже 102 голоси вона набрала. Сподіваюсь, що протягом 90 днів вона набере необхідну 1000 голосів. Нагадаємо, у січні цього року у Миколаєві було зафіксовано підвищувану захворюваність на гепатит А. Тоді підозрювали, що джерело зараження вірусом – питна вода, але потім цю версію спростували. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.